Миколі Сулемі, 29, в 14-му році старший солдат воював на сході країни в 13-му батальйоні Житомирської бригади. Там отримав поранення, каже, списали за профнепридатністю. В Миколи третя група інвалідності. Після повернення до мирного життя та реабілітації чоловік почав займатися громадською діяльністю та допомагати побратимам з Рівненщини. Говорить, на форум приїхав за новими знаннями. Після кожного семінару ми робимо збори і доносимо інформацію далі до наших побратимів, які залишились на місці, не мали можливості приїхати. От. І будемо співпрацювати в цьому напрямку, щоб більше розвиватися. Одне, що мені почуло, поки були тут, що багато в Миколаєві, в місцевій владі, учасників АТО. Зами і є учасниками АТО. Про що я не можу похвалитися в Рівному. Один з представників влади Миколаєва, що має статус ветерана АТО, заступник міського голови Юрій Степанець, розповідає про програми, які працюють для учасників війни. У нас маса програм та й поддержки. У нас безліч програм. Це і підтримка бізнесу, адаптація військовослужбовців, котрі повертаються з фронту, це і психологічна підтримка, це допомога сім'ям загиблих, це і працевлаштування, це програми придбання житла. У нас багато програм, і медичне обслуговування. Все це працює, і на це виділяють гроші як обласна влада, так і місцева. Тому нам дійсно є чим хвалитись і є чим поділитись з іншими областями. Серед присутніх Євген Турчак з Києва. Після року служби на Сході, нині голова руху ветеранів України, почав ініціювати зміни на законодавчому рівні. Розповідає про один з втілених в життя законопроєктів. По 45-50 це... 45-50. Ми вирішили, що ми нічим не відрізняємось від інших громадян України і теж маємо право отримати житло за програмою 50 на 50 з фонду молодіжного кредитування. Ми виступили ініціаторами зміни закону, внесли правки, пройшли всі комітети, пройшли два читання Верховної Ради, пролобіювали закон. Потім наступний етап – знайти гроші та профінансувати це. Тобто показати політикам – ось гроші, нам їх треба на квартири. Так і працюємо. Планують змінювати і закон про ветерана, каже координаторка юридичної сотні Вікторія Лавренюк. Тобто планують розділити його на три частини. Перший – про статус ветеранів та їхні сім'ї, який визначить, хто є ветераном в Україні, що це мають бути обов'язково тільки люди, які брали участь в бойових діях або проходили військову службу. Інші категорії ми не плануємо позбавляти статусу, але плануємо їхній статус врегулювати іншим законом, тому що природа їхніх проблем є іншою. І третій закон – це про статус постраждалих внаслідок Революції Гідності, оскільки станом на сьогодні постраждалі учасники Революції Гідності, вони також належать до ветеранів та мають ветеранський статус. Протягом двох днів тут діляться досвідом, обмінюються практиками тощо. На Миколаївщині ветеранський форум відбувається вперше, говорить організатор Ілля Шполянський. В різних областях, в різних регіонах є різний досвід. І десь він успішний, десь неуспішний. І дуже важлива комунікація між ними для живого обміну і для втілення цього досвіду, який є в Миколаєві успішний, його передавати на іншу область і навпаки. Суперуспішний кейс – це літній відпочинок для учасників АТО тільки в Миколаївській області. Бюджет оплачує можливість відпочити як учаснику АТО, так і членам його родини. Тільки в Миколаївській області учасники АТО отримують допомогу на відкриття власної справи. Тільки в Миколаївській області учасники АТО мають можливість поставити імпланти і дороговартісне зубопротезування від бюджету. І таких кейсів у нас дуже багато. І важливо, і радісно, що ми це можемо показати іншим областям. На заході присутній також заступник міністра у справах ветеранів України Олександр Терещенко. Каже, учасники форуму приїхали з певними напрацюваннями, які розглядатимуть в міністерстві. Ветерани – це саме та активна частина і соціально відповідальна частина народу України, яка пішла захищати і зараз хоче змінити Україну. Тому дуже важливо, щоб ми були єдині, щоб ми якомога більше спілкувалися і обмінювалися досвідом, як краще і швидше змінити нашу країну. Загалом на Миколаївщині понад 12 тисяч ветеранів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Антон Колумбет, член руху ветеранів України, з Києва, каже, Миколаївщина – одна з небагатьох областей, де ветеранські організації тісно співпрацюють з міською та обласною владою.
Це єдина область, яка за кошти обласного бюджету підтримує початок справи ветеранів. Тобто і оці кейси, які є, ми розуміємо, що це middle class, да, який формується, тобто там невеличка якась козина ферма, тобто ну, це люди, які вже не вони позбавляються цього патерналізму, вони реально стають агентами змін, в тому числі в бізнесі. От це в Миколаївщині дуже круто вийшло. Як би там не було, у нас розвиток громадського суспільства дійсно дуже сильний, але без підтримки адміністративного ресурсу зазвичай нічого не відбувається. І тут його видно. Це круто. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.